OMTV.ua Prom найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані. Вітаю вас, друзі! Учора міністр закордонних справ Нацистської Федерації Лавров у Стамбулі отримав порцію принижень. Але про все по порядку. Там, без участі України, спілкувалися про вирішення продовольчої кризи, яка виникла з вини Російської Федерації, що почала вторгнення в Україну. І ось Лавров став вимагати, щоб Україна провела розмінування у Чорному морі. Коли і якщо Україна пойде на розмінування, минирование и разрешит вывод кораблей из своих портов, мы не будем пользоваться этой ситуацией в интересах проводимой специальной военной операции. Это гарантии президента России, мы готовы их оформить тим чи іншим способом. Звісно, ми маємо повірити Російській Федерації. Особливо, коли вона каже, що не буде використовувати ситуацію для нападу. Адже Росія ніколи не брехала. Особливо тоді, коли той же таки Лавров напередодні вторгнення казав, що жодного вторгнення не буде. Ви утверджуєте, що ми збираємося напасти на Україну. Хоча ми вже багатократно об'ясняли, що це не так. Немає жодної причини не вірити Росія. Ну а далі у Лаврова щось пішло не за планом, коли встав український журналіст та поставив йому неприємне питання. Що із украденого в Україні, помимо зерна, Росії вже вдалося продати? Ще раз. Лавров вирішив зробити вигляд, що він не зрозумів питання та попросив його іще раз повторити. Щось мені це нагадує. Такий вопрос. Що ви посоветували би робити зі своїм іміджем народному депутату, о котором всі говорять, що він тупий? Ще раз повторіть, будь ласка. Ще раз. Ви, друзі, просто зараз візьміть та підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, щоб це відео набрало більше переглядів. І поговоримо сьогодні з вами про приниження Лаврова та про самоприниження росіян. Що із украденого в Україні, помимо зерна, Росії вже вдалося продати? Ви все думаєте о тому, у вас все время голова болить о тому, де б чого своровать, да, і думаєте, що всі так поступають? Я вам відповідаю. Ми займаємося реалізацією цілей, які були об'явлені публічно. Ізбавити Восток України від давлення неонацистського режиму. По-перше, ви зверніть увагу на зміну риторики російських загарбників. Спочатку вони казали про проведення спецоперації так званої на всій території України, а тепер знову кажуть тільки про Донбас. Це вже далеко не вперше. Ну а по-друге, у нас же також немає жодних підстав звинувачувати Росію у крадіжках. Згадаємо того самого Лаврова. Якось він узяв у Сербії у подарунок і ікону, яка була вкрадена в Україні. А ще росіяни самі ж на російському телебаченні зізнаються, що готові продавати вкрадене у України зерно. Вони можуть говорити, що в Росії вони не покупають зерно. Але коли Росія говорить, зерно є, от, будь ласка, українське, от російське, ви можете його приобрести в будь-який момент. Росіяни так нічого не крадуть у України, що вони публічно на тому ж таки російському телебаченні звітують про вивезення металу із Маріуполя. Первое судно за несколько месяцев. В Мариуполе начал работу порт, освобожденный от украинских националистов. К загрузке на борт готовят тонны металла, который предназначен предприятием Ростова-на-Дону. Проте ось оце приниження Лаврова, хоч і приємно за ним спостерігати, це абсолютно ніщо у порівнянні з тим, як сама Російська Федерація принижує родичів загиблих строковиків на крейсері «Москва». Ми хочемо знати, де зараз знаходиться мой брат. Потерь среди членов экипажа ракетного крейсера «Москва» нет. Ну то есть все эти россказни про потерь нет оказались полным враньем. Напомню, крейсер затонул при буксировке в порт во время сильного шторма. Вже минуло майже два місяці із того дня, як Збройні сили України знищили крейсер «Москва». Але родичі загиблих строковиків із цього крейсера досі не можуть їх знайти, досі не знають, що із ними сталося. Але я маю підказку. Пошукайте на дні Чорного моря. В ноябрі його відправили на флот служити. Да, вот он позвонил, сказал, что уходит в море. После 14-го мы о нем ничего не знаем. Мы абсолютно не знаем,
по крайній мірі, про Сережку. При цьому російська влада бреше родичам загиблих строковиків і каже, що взагалі-то вони не загинули, тому що вони не брали участі у війні проти України. А чому? Сказали, що вони будуть. А він такий: а ми знаходились в нейтральних водах, ми не участвували ні в яких бойових діях. І взагалі, які такі загиблі строковики? Путін же сказав, що їх там не було. В цій операції приймають участь тільки професіональні воєнні, офіцери і контрактники. Призивників нет ні одного. Особливо показовою є історія Дмитрія Шкрєпця, батька російського строковика, який загинув на крейсері «Москва». Він спочатку підтримував війну проти України, писав, що України бути не повинно, а потім не стало його сина. І він почав його шукати та не знайшов. Потім почав проклинати російську владу, яка плювала на долю його сина, після чого до нього прийшли із обшуками та стали йому погрожувати. Ну, нравиться, не нравиться, терпи, моя красавица. Схожа ситуація і з матросом із крейсеру «Москва» на прізвище дуже красномовне Сиром'ясов. Він теж загинув там, його також не вважають загиблим, а його родичі спочатку теж підтримували війну проти України. Раз об'являють какую-то там спецоперацію. Поначалу, естественно, я там все, там молодець, там Росія, все. Тепер я вже не розумію. Проте, коли Сиром'ясов став годувати собою крабів у Чорному морі, думка його родичів про війну чомусь змінилася. Я не розумію, для чого. Тепер вже я не розумію, для чого це все треба було. Тепер його родичів також залякують, просять, щоб вони закрили рота і не казали про Сиром'ясова, і взагалі хочуть, щоб його родичі визнали, що він загинув просто от випадково. А нам сказали, що це тільки для тих, хто підписав заявлення о признанні свого сина погибшим, ну сина мужа там погибшим. Даже не погибшим, там же умершим в результаті катастрофи. Ну і окремо я просто нагадаю, що під час першого брифінгу після того, як затонув крейсер «Москва», міністр війни Російської Федерації Шойгу про крейсер «Москва» не згадав жодного слова. Натомість він розповідав про Північний флот. Що стосується Северного флоту, Міністерство оборони постійно держить в полі зріння. Владіміру Путіну та його шісткам плювати на російських солдатів. Плювати, що із ними станеться. Для них російські солдати – це просто гарматне м'ясо. І, схоже, родичі російських солдатів після того, як вони гинуть, починають це усвідомлювати. Усвідомлювати, коли вже стає абсолютно пізно. Тому так, друзі, ніхто так не вміє принижувати росіян, як самі росіяни. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.